Любити свою роботу, поважати колектив та ніколи не впадати у вічай – такі основні кредо робочих буднів пані Світлани. Вже п'ятий рік працює у відділі культури Хуської РДА. Два роки обіймає посаду начальника. А днями здобула перемогу в номінації «Кращий керівник» обласного етапу щорічного всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець». За підсумками районного відбору мене делегували участь в обласному турі. Чесно кажучи, зважаючи на повсякденні обов'язки і роботу, було мало часу для підготовки, але все ж таки, я задоволена результатом. Для мене це було несподівано. Я люблю перемагати, але це для мене знову певний досвід і дуже хороше враження. Держслужбовці пройшли три відбіркові етапи, демонстрували досягнення колективу, будні. Днями отримали заслужені нагороди. Один найбільш складних структурних підрозділів адміністрації. Відзнаки отримували й учасники у номінації «Кращий спеціаліст». Так, перше місце здобула представниця Департаменту соціального захисту населення Закарпатської ОДА. Тестові завдання був обмежений час і тестування було напряму з Києвом, тобто треба було бути підготовленим. Готувалися, допомагали мені керівництво, всі мене готували, допомагали. Мій відділ за мене вболівав, це дуже приємно. Тобто підтримка була така міцна. Варто додати, вже незабаром переможці з області поїдуть представляти область у фінальній частині всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець у Києві».